тільки напередодні говорили про пам'ятник Пушкіну, і ось у Києві знову розфарбували цей пам'ятник. Цього разу там написали «Імперця геть та деколонізацію не зупинити». Також червоною фарбою залили обличчя монумента російського поета. Я нагадаю, що на вихідних невідомі відмили пам'ятник Пушкіну від попередніх написів. А ось у департаменті культури КМДА одразу заявили, що ані працівники, ані підрядні служби не очищали монумент, оскільки недоцільно витрачати ресурси на об'єкт, який демонтують. Також нагадаю, що пам'ятник приберуть після того, лише як уряд виключить його з Державного реєстру нерухомих пам'яток України.